Шановні глядачі, передача «Літературна світлиця» продовжує знайомити вас із письменниками краю. Сьогодні у нас у гостях поетеса, учасниця мистецького товариства «Об'єднані словом» Уляна Дубініна. Вітаю вас, пані Уляно. Вітаю, Світлано, вітаю всіх телеглядачів. З чого почався ваш творчий шлях? Яка подія вплинула на те, що ви взяли до рук перо? І який ваш письменницький стаж? Писати вірші я почала ще в 4 класі, в школі. Тоді вчителька з української мови задала нам завдання додому написати твір про зиму, про перший сніг. І сказала, що можна це зробити у віршованій формі. Я спробувала, написався такий невеличкий віршик на 2 катренчики. Ну, на той момент мені здавалося, що це шедевр, звичайно. Зараз я розумію, що вірш був дуже-дуже недосконалий. Але з того часу якось так почалося, повелося, що я якісь емоції свої, якісь враження від чогось я от висловлювала в віршах. Кому ви довіряли свої поетичні рядки, будучи школяркою? Будучи школяркою, я довіряла їх виключно мамі. Тільки мама їх читала, мама була моїм першим критиком. Вперше, коли я наважилась написати, відправити свої вірші в якийсь дитячий журнал чи газету, вже не пам'ятаю, мама сказала, щоб я не надіялася, що їх надрукують, тому що треба працювати, треба вдосконалювати. Їх, звичайно, не надрукували. Вже в студентські роки ділилася з подругами. Одного разу наважилась написати поетесі Марії Влад. Вона була подругою моєї тітки, моєї хресної мами. Пані Марія відповіла мені, похвалила, сказала, що треба працювати, треба писати. І до цього часу, пам'ятаю, лист її закінчувався словами «Лети, дитину, бо маєш крила». У яких літературних товариствах шліфувався цей талант, про який говорила пані Марія Влад? Я є членом міжрегіонального об'єднання «Об'єднані словом». Дуже багато. Я буквально з серпня 2014 року в цьому об'єднанні, і я дуже задоволена, тому що дуже багато мені це об'єднання дало. Крім того, я довший час спілкувалася на поетичних сайтах, і зараз спілкуюся. Це «Поетичні майстерні», наш український сайт, і російський сайт «Умний сайт поезії», де теж дуже багато було критики, багато якихось підказок, якихось настанов. І за цей час, що я спілкуюся з поетами, це приблизно 5 років, Я бачу, що рівень моїх віршів став кращий. Ви не ображалися, коли на вашу адресу надходили зауваження? Адже ми розуміємо, що кожен народжений вірш – це як шедевр, а ви вже зазначили про це раніше. І іноді боляче, коли навіть поправляють оте слово чи той рядок, який конче мав бути. Ні, ображатися я не ображалася. Просто деколи, коли я була не згідна з критиком, я говорила, що я не згідна з критиком, що я вважаю, що краще буде так. Хоча я не вмію правити свої вірші. Тобто вже як написалось один раз, все, я не можу правити. І іноді буває, що саме от критики, хтось з критиків чи хтось з колег по перу підкаже якесь краще рішення, яке я бачу, що воно дійсно краще, і я приймаю це рішення. Якщо ж я вважаю, що має бути так, як я написала, ну, значить так буде, як я написала. А кого з колег по перу вважаєте близькими для свого творчого життя? Ну, я спілкуюся з багатьма і читаю практично усі вірші. Мені легко спілкуватися з Лесією Генек, з Адель Станіславською, з Оксанкою Пронюк. Іван Ген теж мені дуже подобається. Багато. Світлана Костюк, теж ми спілкуємося. Багато спілкуємося з Лесією Низовою. Вона сама не пише вірші, вона дочка Івана Низового, поета. Ну, ми теж дуже близько спілкуємося з нею. Як ваша родина сприймає те, що ви займаєтеся літературною творчістю? Чи проявляють інтерес до вашого літературного життя дітки? Дітки так, особливо дівчатка, донечки, вони читають, і мої вірші читають. І теж пробують писати вірші, ну поки що в них це теж не зовсім виходить, але намагаються. Син цікавиться більше, почав цікавитись останні півроку, коли в мене почали писати більш такі патріотичні вірші. От зараз йому це, він такий в нас патріот, і він більше так. Мама, звичайно, мене підтримує, і близькі, друзі також підтримують, також хвалять. А ви організовуєте
себе, наприклад, літературні вечори, бо я знаю, що медики, вчителі, художники, одним словом, люди, яких ми звикли вважати інтелігенцією, вони люблять у себе організовувати вдома такі посиденьки літературні, чи, ну, одним словом, те, що пов'язане з мистецтвом, організовують у себе по домівках. Ви лікар, ви щось подібне робите? Ні, я цього ще не роблю, справа в тому, що в мене просто не вистачає часу. Але взагалі ідея хороша. Ідея хороша, так. Ну, можливо, з часом буде більше, діти підростуть, дасть Бог, захищу кандидатську, звільниться час, тоді будемо думати щось таке. Ми говоримо про вірші, саме час послухати нашим глядачам, що ви пишете. Отже, вам слово. Ну, от вірш, який став, як дав назву моїй першій збірці, називається «Божевільна», написала його в грудні 2012 року. Тоді я прочитала книжку української письменниці Люко Дашвор. Книжка називалася «Мати все». Настільки вона на мене вплинула, що я просто кілька днів ходила така під враженнями, з таким якимось неспокоєм, з тривогою в душі. І оця от тривога була в душі до тих пір, поки не вилилася оцей вірш. Боже, вільна, сильна, сильна, камнем біль на серце ляже, не заплаче, не розкаже. Сильна, душу на лахміття, лихоліття, лихо, ліття, хоч би раз у небо птахом, хоч би раз у небо плаха, не благати, не кричати, горда, сильна, божевільна, Боже, вільна. Ще один вірш про Львів. Я дуже люблю це місто, я народилася в цьому місті, і щоразу, коли я їжджу у Львів, от народжуються якісь рядки. А Львів мовчить. А Львів мовчить. Серпневий вечір, холодним шаликом на плечі. Тріпоче серце на долоні. І б'ється, б'ється крик у скронях. І сумно, гірко на душі. А Львів мовчить. Горнусь до нього, мов сирота. Усі тривоги йому віддати, залишити. Так хочеться, щоб знову жити, щоб знову вірити, любити. Та він мовчить. І страх в душі. І біль. А Львів нічні запалює вогні, чарує ароматом кави і посміхається ласкаво, як мама. Ніжно колесанку співає до самого ранку. І я щаслива неймовірно, дрімаю в нього на колінах, немов дитина, хоч давно вже я доросла жінка. Люблю осінь. Люблю осінь, навіть таку засмучену, сірими буднями змучену, навіть таку заплакану, вітром безжальним розпатлану. Люблю осінь, навіть таку знедолену, грипом, простудами зморену, в тугу і смуток заковану, зраджену і розчаровану. Люблю осінь з айстрами, хризантемами, з голих дерев антенами, болем її зачарована. Я в осінь безтямно закохана. Люблю осінь. Багато з ваших колег по Перу люблять осінь. Це вже так, якби спільне хобі любити осінь, так, осінь у поетичних надихає. Рядках. Осінь надихає, вона сама така, ну, романтична, така замріяна, така, можливо, десь частково нещасна, і, мабуть, тому її люблять поети. Я хочу вас запитати про вашу самвидавівську цю збірку з моторошною назвою «Божевільна». Як вам прийшла думка назвати так збірку? Знаєте, як кажуть, як кораблик назвеш, так він і попливе. Ну, «Божевільна» – тут іде гра слів. Здається, «Божевільна» і разом з тим «Боже, я вільна». Тобто, ну, мабуть, це частково означає, от, що я така є. Я взагалі по натурі людина відкрита, і я не можу сидіти в чотирьох стінах. Мене це давить, мене це приглушує, і я просто задихаюся в чотирьох стінах. І мені хочеться польоту, хочеться, я люблю подорожувати, мені хочеться міняти, як то кажуть, картинку перед очима, щоб щось нове бачити.
Не всі розуміють це, тому що вважається, що жінка, яка має 3 дітей, має сидіти вдома, такий на стереотип, займатися суто дітьми і не думати про якісь вищі матерії. І, ну, напевне, багато хто вважає мене там дещо не сповна розуму, що я от постійно в якихось проєктах, в якомусь русі, я не можу просто сидіти вдома. Ну, мабуть, тому така назва книжечки. А який її зміст? Чи легко було її видати? Бо ми розуміємо, що сьогодні книговидавнича справа, вона дуже вимагає затрат. Перш за все, це була така пробна збірочка. Я взимку, напевне, 12-го року, так, зустріла свою давню подругу, з якою не бачилась, напевне, ще зі школи. І ми розговорилися, вона спитала, що я пишу вірші, я сказала, що пишу, і вона якось так підкинула мені ідею видати збірку. Я сказала, що я не знаю, як це робиться, я ніколи над цим не задумувалася. Вона каже, ти просто, каже, спочатку зроби перший крок, збери ті вірші, які б ти хотіла, щоб увійшли в цю збірку. Я це зробила, я просто зібрала вірші за певний період, які я вважаю, що вони найкращі за цей період. А потім якось так пішло само по собі, я знайшла видавця, який за помірну ціну зміг мені допомогти в цьому. І так от збірочка вийшла невеликим тиражем, але буквально там 150 примірників, всіх їх я роздала, подарувала. Це була перша літературна подія у вашому житті щодо видання книги. Чи уже раніше мали ви досвід з друкування і виходу у світ на широку публіку ваших творів? Ні, це була не перша подія. В студентські роки я друкувалася в місцевій газеті в Калуші, в місцевій газеті в Чернівцях, там, де я вчилася. В 2011 році в Москві вийшла збірка «Діалог поколінь в стихах». Там були надруковані 4 мої вірші. Уточніть, російською мовою, російською українською? Мовою, так, російською мовою. Умний сайт поезії проводив конкурс «Діалог поколінь». Один з моїх віршів став переможцем цього конкурсу в рубриці «Діалог поколінь о любві». Ну і після цього, вже коли формувалася збірка, ще запропонували три вірші дати на друк. Ви, будь ласка, прочитайте вірш, а ми зараз будемо продовжувати нашу розмову. Вірш, який став переможцем у конкурсі, називається «А я влюбилась». А я влюбилась, глупо и смешно, ведь жизнь расписана, расставлена по полкам. Есть дом, семья, работа, все равно, любовь вонзилась в сердце, как иголка. А я влюбилась, иногда бывает, когда уже устанешь выживать, когда мечта тихонько умирает, вдруг сердце загорается опять. А я влюбилась, точно знаю зря, нас разделяют сотни километров, не мыслю, как я буду без тебя встречать рассветы, снег, порывы ветра. А я влюбилась, вот такой пустяк. С утра спешу, как раньше, на работу, потом домой, за дочкой в детский сад. Мелькает день за днем в делах, заботах. А я влюбилась. Боже мой, пройдет, забудутся счастливые минуты, муж все простит, душа опять уснет. Только от этого мне грустно почему-то. Ви досить непогано пишете російською. А як до вас це прийшло писати іноземною? Я навіть не знаю. Я і в школі писала на російській мові, і я добре вчилася, особливо любила літературу і російську, і українську. На олімпіадах займала призові місця і з української, і російської мови літератури. І якось в мене воно якось само приходить. От просто навіюється якийсь вірш і чи українською, чи російською. Тобто ви і зараз продовжуєте писати російською? Так, і зараз запишу, так. А от я хочу вас запитати щодо цієї збірки. Ви, напевно, коли от формувалася ця збірка «Діалог поколінь», то навіть книжечка, можна сказати, хай вона невелика, напевно ж ви познайомилися з багатьма людьми, і не тільки України, але і Росії. Чи у вас продовжується зараз спілкування? І от як оці трепетні моменти, котрі стосуються історичних подій? Так, на жаль, я пішла з умного сайту поезії. Я практично перестала спілкуватися зі своїми, тепер вже, напевно, колишніми друзями, хоч раніше я їздила в Москву, якраз на презентацію збірки їздила. І одна з поетес сайту була тут у нас, ми з нею у Львів їздили, в Чернівці.
Ну, сталося так, що більшість з них підтримує дії їхньої влади проти нашої України. Вони вважають, що в нас так і пишуть, що в нас тут фашисти, що в нас тут нацисти. Ну, не можу з такими людьми спілкуватися, тому практично з сайту я пішла і підтримую стосунки буквально з двома-трьома людьми, які, ну, по крайній мірі, відкрито не підтримують. Я сподіваюся, що вони і в душі не підтримують все те, що відбувається. От з цими людьми я підтримую стосунки, але з більшістю. І найбільш прикро, що самі близькі подруги з того сайту виявилися от такими, ну, я не знаю, українофобами чи як сказати. Недалекоглядними і не розібралися в ситуації. Ну, добре, і знаєте, коли тільки там є от телебачення, вони собі дивляться, вони ж, ну, не вникають вони глибоко. Вони не вірять. Коли я просила ще до цих всіх подій, до цієї війни, ще от в лютому, в березні, я просила, приїдьте, ми поїдемо з вами у Львів, у Франківську побуваємо, на Закарпатті. Ну, куди схоче, куди скажете, поїдете, ви побачите, що в нас немає. Ну, Люба Кулікова, яка от була в нас тут, вона рік жила в Чернівецькій області. Цілий рік вона спілкувалася з нашими людьми, вона була в захваті від наших людей, і раптом вона найголосніше кричить, що ви всі фашисти. Ну, ну дивно, але ну так воно є. Шкода, мені дуже шкода, тому що, ну, я сподіваюся, що рано чи пізно вони прозріють, і їм буде соромно за те, що за всі ці їхні слова, за ці всі їхні думки. Шановні глядачі, в ефірі передача «Літературна світлиця». Сьогодні у нас у гостях івано-франківська письменниця Уляна Думбініна. Ми говоримо про літературне життя, про спроби цієї жінки писати, про її успіхи на сьогоднішній день, про спілкування у творчих колах письменників, про цікаві літературні події з її життя та товариства «Об'єднані словом». Ми продовжуємо говорити про історичні події, які сколихнули Україну, тому що на столі я бачу дві книги, які присвячені майданівським часам і Небесній сотні. Є у тих книжках і ваша поезія. Як особисто вас і вашої творчості торкнулися події, котрі розгорталися взимку, навесні, влітку і зараз продовжують бурлити Україну? Я думаю, що події змінили, напевне, кожну людину в Україні. Я взагалі по натурі лірик, і я писала раніше виключно ліричні вірші про кохання, про природу. Віршів на тему політики, патріотизму в мене було дуже-дуже мало. За останні півроку у мене, напевно, якщо ліричних віршів написалося, ну, може, ну, 5-7. Решта все пишеться от на патріотичну тематику. Дуже боляче. Боляче було в лютому, коли розстрілювали нашу Небесну сотню, в січні, коли з'явились перші жертви. Боляче, коли відібрали Крим. У мене є вірш, зачитаю, до кримсько-татарського народу. Те, що відбувається зараз на Донбасі, теж дуже болить. І, ну, я не знаю, практично, якщо раніше я взагалі новини не дивилася, політикою не цікавилася, то зараз практично от вся увага прикута до телевізора, до інтернету, і тільки щоразу вранці просинаєшся, і що там відбувається. Ввечері лягаєш спати, мусиш зайти в новини, подивитися, що було на протязі дня, що сталося. Ну, напевно, так живе зараз кожен українець, який переживає за Україну, за нашу батьківщину, який хоче миру, який хоче, щоб це все закінчилось пошвидше. Маєте послання до кримсько-татарського народу? Так. Вірш написаний 18 травня, коли відмічали річницю депортації кримсько-татарського народу. Добрацького кримсько-татарського народу. Два прапори, дві віри, одна доля, одна країна, один ворог, одна воля. І біль один на двох. Тримайся, брате, це вирішальний бій. Разом здолаєм ката. Не буде більш ні голоду, ні депортацій. Народи два злилися в одну націю. Орді кремлівській нас з тобою не здолати. Ми на своїй землі. Тримайся, брате. Вклоняюсь мужності великого народу. З татарами пліч-опліч за свободу ми, українці, йдемо до бою із ненависною московською ордою. Ми переможемо, ми разом будемо жити в одній країні, разом вірити і любити. Стерв'ятник двоголовий скоро згине, і українське сонце знов зійде над Кримом.
Цікаво, чи читали татари ваш вірш? Читали. Моя близька подруга Есма, кримська татарка, яка 20 років тому приїхала з Узбекистану на рідну землю. На жаль, після того псевдореферендуму вона змушена була виїхати з Криму, з сім'єю, залишити рідних, близьких, друзів, залишити будинок. Зараз вона в Києві, і усі вірші, які написані про кримських татар, я відправляю їй, і вона перекидає своїм друзям, і вони читають їх. А ще кому маєте послання? Прикарпатцям у зв'язку з подіями, що відбулися і відбуваються, киянам, львів'янам, всім українцям? Ну, такого як послання немає. Є в мене вірш, який називається «Небо падає». Всі ми пам'ятаємо, що одним з героїв Небесної Сотні був Устим Голоднюк в такій блакитній касці, який під час Майдану, він зі своїми побратимами домовився, що в разі небезпеки, вони, щоб не лякати людей, не сіяти паніку, вони будуть повідомляти про небезпеку один одному вигуком «Небо падає». Знов небо падає, Устиме. Небо падає, знов розпинають нашу Україну. Біда одна не ходить. Боже праведний, ще скільки сліз пролити ми повинні. Біда одна не ходить. Небо падає, війна іде. До слів це вже звикаємо. 100 днів, як на землі цій вже немає вас, а ми героїв досі ще ховаємо. Ще й досі. Досі небо падає, Устиме. Ще й досі ллються сльози матерів. Коли вже, Боже правий і єдиний, даш волю, мир і спокій цій землі? Коли вже не сидітимемо в новинах? Коли не буде смерті, сліз, біди? Щоб берегти майбутнє України, тримай Устиме небо, не впусти. Вірш написаний 9 червня 2014 року, якраз 100 днів з дня загибелі Небесної Сотні. Ви берете участь у тих програмах, їх святкуваннями не можеш назвати, але у пам'ятних датах, котрі присвячені Небесній Сотні, ці події відбуваються в Франківську. Ні, я ж не була, якось мені не склалося по часу, не вийшло, на жаль. Бо я думаю, що у вас, напевно, могло би народитися ще дуже багато поетичних рядків. Я ще хотіла зачитати вірш пам'яті нашого франківського героя Небесного Сотні Романа Гурика. Пам'яті Романа Гурика. Не стріляй, ти стріляєш у власного брата. Не вбивай, я благаю тебе не вбивати. Він студент, він повстав, бо не може терпіти, бо не може у рабстві під нелюдом жити. Не стріляй, він студент, він не є екстремістом. Він стоїть за свободу своєї вітчизни. Він такий молодий, тільки б жити і жити. Не стріляй, ти ще можеш цю смерть зупинити. Ні, ти вистрелив. Куля поцілила в скроню, вся Україна в молитві складає долоні. Відспіває героя священник сьогодні, і піде він до Бога в Небесну Сотню. Ти цим вбивством, солдати, зробив з себе ката. Від сьогодні весь рід твій навіки проклятий. Не пробачить тобі своєї смерті Україна, ти забрав її гордість, найкращого сина. Відлітає до Бога Небесна Сотня, б'ють у дзвони церкви по всіх землях сьогодні. Україна в жалобі, лються сліз гіркі ріки. Слава нашим героям віднині й навіки. Оскільки тут є дві книги, присвячені цим подіям, розкажіть про цей літературний проєкт, хто його організовував і що зможуть читачі знайти у цих збірках? Перша книжка називається «Материнська молитва», видана в Києві. Її автор видання, поетеса, це Тетяна Череп-Пероганич. Ми знайшлися з нею в Фейсбуці, вона запропонувала прийняти участь у виданні цієї збірки. Це збірка віршів жінок, які були на Майдані, які підтримували Майдан на місцях, які писали вірші у підтримку тих, хто стояв на Майдані. Ну, збірка дуже така. Вона просто читаєш її, неможливо читати її без сліз. Стільки в ній болі, стільки в ній любові і до тих людей, які стояли на Майдані, і до України. Ну, варто почитати. Я думаю, що кожен, хто прочитає її, він щось в ньому зміниться. А де можна знайти таку книжечку? Це є в бібліотеках. Я як читачі, глядачі зможуть познайомитися?
Я думаю, що на мабуть, в бібліотеках вона мала би бути, ну не можу сказати. Бо от ми з вами говоримо в цій залі про цю книгу, і дуже шкода, якщо бажаючі схочуть познайомитися з її змістом, але не зможуть це зробити. Наклад вийшов 500 примірників. Я думаю, що десь в бібліотеках вона мала би бути. Все-таки це досить великий наклад, 500 примірників. А що містить? «Небесна сотня» – це вже друге видання. Це є видавництво «Букрек» в Чернівцях, видав цю книжечку, де зібрані, вона називається «Антологія майданівських віршів», тобто також усі вірші про Майдан, про героїв «Небесної сотні». Я знаю, що вона продавалася в книгарні «Є», але дуже її швидко розкупили, вона розійшлася. Дуже важко було її купити, тому що вона розійшлася дуже швидко. Тому що вона тематична. Тематична, так, і люди її читають. Пані Уляно, розкажіть трошки про свою професію і як ви у тих буднях черпаєте час, відводите якісь вільні хвилини для того, щоб писати. Бо професія у вас благородна, лікар, але от анестезіолог – це додаток до тої професії, яку ви маєте. Це тоді, коли треба оперувати, це тоді, коли настає якийсь дуже важливий момент для дитинки, і це все ж відбувається на ваших очах. Я працюю в обласній дитячій клінічній лікарні в реанімації новонароджених. В нас лікуються дітки практично від народження до 2 місяців. І робота цікава, дуже цікава, хоча важка, але, знаєте, коли поступає важка дитина до нас в реанімацію, і ми виходжуємо, і вона йде, переводиться від нас, це як свято, це кожного разу свято. Я завжди мріяла бути лікарем. З дитинства мама розказує, що всім подруги гралися вчителів, а я лікувала ляльки. І завжди мріяла бути дитячим лікарем. Я закінчила Чернівецьку медичну академію, деякий час працювала дільничим педіатром в Калуші, потім пройшла спеціалізацію і от уже 13 років працюю в реанімації новонароджених. Ну, я не можу сказати, справа в тому, що поезія, вона якось, ну, вона не забирає багато часу. Тобто, прийшло натхнення, прийшла якась ідея, вірш написався, головне встигнути його записати, не забути його записати, бо є такі вірші, які народилися, не було можливості записати, і вони втрачені назавжди. От буває, вони появляються тоді, коли не маєш можливості взяти ручку в руки. Буває, ну, переважно, якщо це десь в транспорті, то на телефоні записуєш, якщо це на роботі і в даний момент дійсно немає, ну, значить так. Якщо запам'ятаєш, добре, якщо не запам'ятаєш. Не судьба, як кажуть. Не судьба, так. Я ще вас хочу запитати про настрої, от, з якими ви йдете на роботу. Чи зразу можуть ваші колеги сказати, наша Уляна поетеса? Є якась різниця між тими людьми, хто пише і хто не пише? Ні, думаю, нема ніякої. Ну, єдине, що я завжди позитивно настроєна, я взагалі оптиміст по життю. І я стараюся завжди посміхатися. У мене практично не буває. Так, щоб був, навіть якщо в мене поганий настрій, то він в мене тут всередині, а на людях я стараюсь його не показувати. Ну так, напевне, багато хто навіть не знав, поки я не видала збірку, навіть не знав, що я пишу вірші. Я хочу, щоб наше літературне свято продовжувалося, тому прочитайте ще щось, що маєте, і маєте бажання обнародувати. Трошки лірики. От, знову ж таки, якщо на російській мові нічого. Будь ласка. Поки ти спіш. Слушає твоє серцебієніє, я боюсь нечаянно уснуть. За окном шумят вітра осінніє, і грустіт, о чом там млічний путь. Я безмовно, затаїв дихання, улыбнусь задумчивой луне. Только ей открою свою тайну я, то, как хорошо с тобой мне. Как же благодарна этой осени, я за счастье рядом быть с тобой. Завтра разразится небо грозами, ну и пусть, зато сейчас ты мой. Завтра, знаю, ждет нас расставание. Я сумею скрыть и боль, и грусть. Слушаю в ночи твое дыхание и уснуть. Отчаянно боюсь. Вірш написаний буквально недавно, каже, один з небагатьох, які написалися. Вірш теж більше про мене. Ну, зачем я тебе такая? Вся в емоціях, чувствах, стихах. І для міра сего чужая, і вітающа я в облаках. Ведь такі, як я, рідкість. Так, пустой антикваріат. Непрактичний, давно устаревший, позаброшений на чердак.
просто фарфоровая кукла. Вдруг посмела о счастье мечтать. Но зачем я тебе, умному, не умеющему летать? Просто песня с пластинки из прошлого. Так волнует сердечко порой. Но зачем я тебе, хороший мой? Но зачем рушить твой покой? Я не смелая и не стильная. Не умею быть дерзкой и злой. Но зачем я тебе, сильному, с гордо поднятой головой? Непонятная я, неземная, как полотна маэстро Дали. Но зачем я тебе, такая, обезумевшая от любви? Дуже мені подобається поезія Ліни Костенко і надихає. От буває, прочитаю якісь вірші Ліни Костенко і практично миттєво народжуються якісь рядки. От один з таких віршів – «Щастя зі смаком шоколаду». А мені ж, може, просто хочеться щастя, тугого і солодкого, як шоколад. Ліна Костенко. Осінній вечір, жовті хризантеми і плитка шоколаду на столі. Твоїх долонь безмовна полонена, покірно розчиняюсь у тобі. Твоїх цілунків безвідмовна бранка, уся твоя, де тіло, де душа. Хто я, скажи, кохана чи коханка? Пролився дощ з небесного ковша, п'янять дурманом жовті хризантеми, щось за вікном шепоче листопад. Бодай на ніч, але є ти у мене, і щастя, що гірчить, мов шоколад. Пані Уляно, я дуже дякую, що ви завітали до нашої літературної світлиці, познайомили глядачів зі своєю прекрасною поезією. Бажаю вам натхнення подальше творити і обов'язково приходіть до нас у гості. Дуже дякую. Шановні глядачі, це була передача «Літературна світлиця». Сьогодні нашою гостею була поетеса, учасниця мистецького товариства «Об'єднані словом» Уляна Дубініна. Дякуємо вам за увагу. До нових літературних зустрічей.